Вінницькі теплопостачальні організації в боргах. Завинили ДК «Газ України» близько 90 мільйонів гривень. З них 35 підприємства недоотримали від городян за надані їм послуги. Ускладнюють ситуацію і економічно необґрунтовані тарифи. Теплопостачальники бідкаються. Вони не покривають реальні витрати підприємств. Січневе подорожчання послуг на 10% не допомогло, кажуть комунальники. Согласно наших розрахунків, економічне підняття тарифів на послуги повинно було бути в розмірі до 26-27%, потрібно було повищати тарифи на услуги. А на самом деле тарифы нам повысили всего лишь на 10%. Даже при условии, если споживачи будут разраховываться на 100%, все равно в данной ситуации этих коштів это фактично вони не покривають затрати підприємства. Різницю між економічно обґрунтованими і фактичними тарифами за тепло мала б компенсувати держава. Але вона цього не робить, і у бюджеті на поточний рік коштів на це не передбачено. Основна заборгованість на сьогоднішній день лягає на непокриту різницю в тарифах. Цей борг, він постійно нарощується. Кожен місяць ми прибавляємо, тому що немає покриття саме фінансового цього розриву. Тому він нарощується десь біля 20 мільйонів. Борги Вінниці за блакитне паливо можуть негативно позначитись на температурних показниках в квартирах вінничан. ДК «Газ України» вже висловилась щодо готовності вжити радикальних заходів. Якщо рівень проплати недостатньо, то ліміти виділяються в уменшеному об'ємі. І це в кінцевому ітогі може привести, для початку це може бути пониження давлення газу, а в кінцевому ітогі це приводить к тому, може привести к тому, що підприємство може бути відключено від системи газоснабження. Поки Вінниця на 12-му місці у загальноукраїнському рейтингу розрахунків за спожите блакитне паливо. Це дає надію, що Київ не перекриє місту газовий вентиль. Але порятунок потопаючого – справа рук самого потопаючого. Якщо городяни вчасно і в повній мірі будуть розраховуватись за спожиті послуги, теплу в їхніх домівках бути –